18:20 на годиннику. Ми приступаємо до інформаційного марафону, який називається «Незламна країна». Я сподіваюся, ви підписані на наш YouTube-канал, уже поставили вподобайки, уже пишете коментарі під нашим ефіром. Все цікаве, звісно, я буду озвучувати, а цікавого сьогодні буде багато. Ігор Рейтерович, політолог на сусідньому майданчику 5-го каналу. Пане Ігоре, доброго вечора. Інформація, яка вчора курсувала в медіа про те, що Україна отримає британські далекобійні ракети Storm Shadow, сьогодні підтвердилася офіційно. Міністр оборони Британії Бен Воллес сказав, що так, ракети є вже в Україні. Україна обіцяє не бити ними по території України, Росії, лише по тимчасово окупованій території, і особливо під прицілом буде Крим. Дуже хороша новина. Як ви її оцінюєте з точки зору подачі політики і логістики? Тому що ракети вже тут, і про них вже говорять зараз. Тобто вони їхали до нас десь впродовж місяця, я так думаю. Видно, що це певна була така операція для того, щоб інформація з'явилася в останній момент. Судячи з тієї істерики, яка сьогодні на Росії почалася з самого ранку, вони не знають поки, як це коментувати, як на це реагувати. Я думаю, що в них зараз будуть якісь панічні дії, в тому числі щодо захисту об'єктів військової інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Щоправда, якщо знати специфікацію цих ракет, це їм навряд чи допоможе, особливо в певних регіонах, як ви правильно зазначили, наприклад, в Криму, да, який є тимчасово окупованим. Ну і тут, крім психологічного моменту, є момент, звичайно, чисто військовий. Напередодні розмов про наступ, який готують наші Збройні Сили, це, я думаю, внесе додатковий дисонанс, дуже серйозний такий, панічний, в діяльність російських окупаційних військ. І вони тепер змушені будуть перероблювати всю свою логістику і розміщення всіх своїх так званих центрів прийняття рішень на тимчасово окуповані території. Бо якщо вони цього не зроблять, ну тоді вони будуть мати багато дуже гарної бавовни. Ми можемо зараз оцінити кількість цих ракет, тому що для нас це теж важливо. Ми розуміємо, що від кількості буде залежати потужність удару по точках. Я переконаний, що ми точної кількості не дізнаємося. І це насправді непогана історія. Чому? Тому що, от якщо звернути увагу, за останні мінімум 4 місяці інформація про одиниці, які постачаються Україні, якогось озброєння, вона, як правило, дуже чітко не подається. Якщо ми там ще в минулому році отримували дуже детальні такі списки, де було ледь до останнього патрона все розписано, то останнім часом дуже сильно змінилася подача цієї інформації, якісь там загальні речі називаються, а деталізації немає. Я думаю, що це робиться в тому числі і для введення певного оману російських військ і російського керівництва, оскільки вони ж принаймні рахувати вміють і могли робити якісь там висновки для себе, що безпосередньо постачається в Україні. Але я думаю, що це навряд чи буде якась дуже незначна кількість. Скоріше за все, мова буде йти про таку кількість ракет, які дозволять Україні виконувати нашим Збройним силам, виконувати ті завдання, які для нас є пріоритетними на сьогодні. Мені подобаються ці інформаційні гойдалки, коли там 2 місяці до нинішнього моменту представники влади говорили, що от контрнаступ, кінець квітня, початок травня, середина травня. Зараз у нас ракети, всі танки «Челленджер» британці поставили, які обіцяли. Президент виходить з інтерв'ю і говорить, ще треба трішки почекати, не на часі, ще треба почекати деякої зброї. Як ви розцінюєте таку інформаційну стратегію? Вона, мабуть, мала якесь логічне пояснення. Я, правда, був дещо прикро здивований там заявами про те, що, як міністр оборони сказав, що в нас тема контрнаступу трошки перегріта в країні. Просто ж виникає просте питання, хто її перегрівав. Якщо це була спланована акція для того, щоб тримати постійно росіян в напрузі, я думаю, що певною мірою вона спрацювала, і я хотів би вірити, що вона була погоджена безпосередньо з нашими Збройними силами, в тому числі і тими відділами, які є в структурі наших Збройних сил, які займаються проведенням цих інформаційних, психологічних, спеціальних операцій. Це важливий дуже момент. Видно, що це вносить певний дисонанс безпосередньо до Росії, і, в принципі, росіяни істерично і нервово реагують на всі заяви,
заяви про контрнаступ, наступ і так далі. Але тут треба дуже обережно до таких речей підходити. Чому? Тому що ну, світ зараз відкритий, інформація достатньо швидко циркулює як між країнами, так і всередині безпосередньо окремо взятої країни. Зрозуміло, що якісь заяви, які ми могли робити в бік Російської Федерації, ну, сподіваючись, що вони якось їх так будуть по-своєму трактувати, вони в тому числі долітали і до наших західних партнерів. І там от дійсно ця тема могла певною мірою бути такою перегрітою і завищеними достатньо сильно оцінками. Зараз цим приходиться певною мірою розбиратися і пояснювати, що ми ще до цього не готові, і наступ відбудеться тоді, коли це вирішить, ну, як казав секретар РНБО, там 4-5 людей, давайте говорити відверто. Насправді це буде фінально вирішувати одна людина, головнокомандувач. Коли він вирішить, що в нього все готове, він проінформує інших людей, які там дадуть своє добро, фінальне, політичне, і тоді все це почнеться. Я думаю, що ми будемо сильно здивовані, коли це відбудеться, будемо сильно здивовані місцем, де це відбудеться. І це насправді дуже добре, тому що наші збройні сили... І ми вже хочемо бути здивовані, я вам більше скажу. Ну, приємно, да, ми будемо приємно здивовані, а росіяни будуть здивовані неприємно, тому що наші збройні сили всьому світу показали, що вони нестандартно мислять, що вони вміють приймати дуже нестандартні рішення, які перегортають взагалі або відкривають нову сторінку військової науки, і через багато років всі ці операції будуть ще вивчати на рівні військових академій і розказувати, що отак от треба вести війни в сучасних умовах. Так, я вже глядачам обіцяла, анонсувала і вам перед ефіром натякнула, що ми будемо говорити про політичну тему. Ви сказали, що тема контрнаступу перегріта, а політична тематика в наших ефірах, я би так сказала, недогріта, але вони взаємопов'язані, тому що від контрнаступу залежать ті політичні процеси, про які зараз говорять не на камеру. Я зараз буду озвучувати ті тези, які я чую від гостей в гримерці, скажімо так, і в коридорі, а ви будете, як політолог, пояснювати. Ну, перше, вибори готуються на весну і президентські, і парламентські. Готує владна команда, серйозно прораховується стратегія. Приходить 2024 рік, і він може бути роком виборів. Скажіть щось про це. Це інформація достатньо активно циркулює, і ми можемо бачити дійсно певну підготовку. Спочатку в них, до речі, була інша дата, мова йшла про осінь цього року, але контрнаступ, бачите, не вклався в терміни. Але ж все впирається в воєнний стан, який є в країні. Зрозуміло, що для початку треба його відмінити. Була навіть якась абсолютно неадекватна ідея, я просто речі своїми іменами називаю, да? Була ідея у деяких представників влади, а давайте ми, значить, в окремих регіонах відмінимо воєнний стан, залишимо їх тільки там на лінії фронту. Була така ідея, да, і проведемо вибори. Ну, як на мене, це блюзнирство з одного боку, да? З іншого боку, це крок, який руйнує повністю всі підвалини демократії. Зрозуміло, що він не може бути реалізований ще й в умовах тієї війни, яку проти нас веде Російська Федерація. Але ідея з 24-м роком, вона зараз багатьом подобається, у владі в першу чергу, оскільки вони чудово розуміють, що в них буде одна можливість максимально закумулювати всі ресурси, скористатися ще наслідками завершення війни, для себе в більшому такому, знаєте, виграшному політичному плані, щоб мати більш-менш прийнятні рейтинги. Ну і на основі цього здобути, звичайно, не монобільшість, про це можна забути, монобільшості в них в Верховній Раді більше не буде, але переобрати і президента, і відповідно провести туди одну або кілька провладних політичних сил, з яких потім спробувати формувати так, коаліцію. Про цей люфт, який є у влади після, так би мовити, переможних досягнень на фронті. Кажуть, 2-3 місяці рейтинг почне падати, тому ці вибори будуть в прискореному режимі. І зараз обговорюється думка, що на звільнених територіях має бути якийсь мораторій, тому що там колаборанти, там незрозуміла яка ситуація, от і невідомо, які ці території ще будуть. Це насправді важлива дуже тема, до неї треба серйозно ставитися. Чому? Тому що досвід там країн, які проходили через деокупацію територій, свідчить про те, що відразу проводити там вибори, як мінімум загальнонаціональні, це неправильна позиція. Оскільки там навіть партії, які діють в Україні, вони не будуть мати можливості нормально представити свою позицію. Тобто поспілкуватися з виборцями, громадянами і так далі. Є, правда, варіант з якимись виборами там до місцевих органів влади. Тут я, до речі, хотів додати, що крім двох виборів, які ви згадали, і є ще варіант відразу провести ще й на рівні місцевому. Оскільки багатьом не подобається у владі, що під час війни якраз органи місцевого самоврядування довели свою життєздатність, і принаймні в перші місяці в окремих регіонах вони виявилися на голову вище за центральні органи влади з точки зору організації життя
взагалі на територіях, я мовчу вже навіть про тимчасово окуповані, навіть не окуповані. І в тому числі в контексті відбиття агресії або подолання наслідків цієї агресії. Ми ж знаємо, що всі міста стикаються з обстрілами, стикаються з безліч інших проблем, причому децентралізація значною мірою на сьогоднішній день згорнута. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні моменти, які пов'язані знов-таки з політичними факторами. І є така спокуса, що давайте ми проведемо і місцеві вибори, аргументуючи це тим, що в окремих там обласних, районних, місцевих радах є представники заборонених на сьогоднішній день політичних партій, ну і відповідно треба їх якби прибрати остаточно з цих представницьких органів і обрати нових. Тому от в цьому контексті тут проблема буде двоє чи троє відразу виборів, ну тобто на трьох рівнях, і от момент пов'язаний з звільненими територіями, я думаю, що дійсно якийсь мораторій на певний проміжок часу там буде існувати. Причому він може бути різний в залежності від того, про які території буде йти мова. Ті, які Росія окупувала тимчасово після 24 лютого, це одна чи історія. Чи в 2014 році. Так, а ті, що з 2014 року, це зовсім інша історія. І, до речі, жодна країна світу супердемократична, я переконаний, не висуне проти нас, які, знаєте, звинувачення в відсутності демократії, якщо ми відразу там не проведемо ці вибори. Тому що поняття дерусифікації в плані не мови, а в плані того, що вони там насаджували, дерашизації, денацифікації з боку Російської Федерації, ну це буде дуже важливе поняття, його треба буде певною мірою вирішувати. Так, наступні теми, які озвучують не на камеру, а я буду озвучувати на камеру. Банкова готує кілька нових політичних проєктів. Говорять про три. Всі вони провладні для майбутньої коаліції. Тобто це будуть різні бренди, але по суті вони провладні. Один із них пов'язаний з відомою волонтерською організацією з гучним прізвищем. Інший пов'язаний з паном Федоровим, цифровізація. І навіть говорять, що ця політична сила може носити назву «Дія». Про третій не чула. Розказуйте, які у вас є, яка у вас є інформація? Я б додав, що не треба списувати ще «Слугу народу». Вона може залишитися... Ну, можливо, так. Це буде третій залишиться запасний аеродром. Як, так, як окремий проект певною мірою. І вони будуть сподіватися, що чисто там на силі бренду вони зможуть взяти якийсь там певний відсоток і провести якусь там кількість депутатів. Тому що зараз серед провладних депутатів насправді така, знаєте, дещо депресивна ситуація. Дуже незначна кількість точно розуміє, що вона в якихось прохідних проєктах політичних опиниться в майбутньому. До половини депутатів вони взагалі поставили хрест вже на своїй подальшій якійсь політичній кар'єрі, і вони просто досиджують місце в парламенті, вкрай рідко ходять туди навіть на засідання. Ми ж це бачимо, до речі, по голосуванням. Дуже не вистачає голосів так званій монобільшості. Формально її як такої вже не існує достатньо давно. І тому в цьому контексті будуть намагатися деякі депутати грати в якісь свої ігри, формувати якісь свої проекти. Зараз вони ходять, розказують про плани, ходять за добром в офіс президента, сподіваючись, що їм дозволять там претендувати на якусь певну кількість відсотків, звичайно, за умови, що вони потім доєднаються до коаліції. Я б не відкидав, до речі, і проект, який пов'язують з прізвищами отих, хто обіцяв нам там перемогу за 2-3 тижні або завершення війни, оскільки ті заяви, які зараз роблять ці люди, вони вже відверто політичного характеру, і вони набагато більш політичні, ніж разом узяті всі заяви, які роблять, наприклад, представники нинішніх парламентських політичних сил, які є в Україні. Ігоре, маю вам хочу сказати, що Ігор Рейтерович слухав нашу розмову. Ігоре, Збройні сили і політика. Поки що Збройні сили не сприймають, наші воїни не сприймають політичні ігрища. І це може бути проблема, тому що це досить потужна сила, яка користується в суспільстві величезною повагою. Невже зараз політики не відчувають ризикованості моменту? Ну, окремі політики не відчувають ризикованості моменту. Ну, розумієте, для них війна, на превеликий жаль, відбувається далеко. Вона ж не в Києві прямо, не на пагорбах, де вони приймають якісь рішення. І вони вважають, що після завершення війни нашою перемогою вони ж залишаться політиками, а всі інші залишаться на тих місцях, де вони були до війни або під час війни. І от саме через це в нас з'являються час від часу абсолютно якісь дикі, неадекватні ініціативи щодо обмеження майбутньої участі військових, наприклад, в політичних процесах. Неможливості їм поки там... Поки що ця ідея, так би мовити, в довгий ящик покладена. Вона відкладена, скажімо
так. Але ну де гарантія, що її потім знову не витягнуть вже безпосередньо, коли ситуація буде іншою. Сподіваюся, що їм це дозволить зберегти ну свій вплив на ті процеси, які є в країні, і певною мірою, якщо не відсторонити, то обмежити участь в цих процесах людей, які ви абсолютно правильно зазначили, будуть користуватися просто колосальною повагою з боку громадян. Громадяни за них будуть готові проголосувати, оскільки вони мають і досвід, і відповідні компетентності. І якщо ми говоримо навіть про досвід інших країн, є країни, в яких практично всі політики так чи інакше мають відношення, наприклад, до служби в Збройних силах. Ну той же Ізраїль, згадати, щоб далеко не ходити. Да? І в цьому контексті, на жаль, нас ще очікує в майбутньому оце політичне протистояння, коли деякі політики будуть намагатися спекулювати на перемозі, спекулювати на тому, що в них є доступ саме до політичних, інформаційних ресурсів. Іноді цей доступ вже є монопольним за великим рахунком. І вони також цим користуються. І це може призвести до дуже негативних наслідків. Але я все ж таки сподіваюся, що і влада, і різні політичні сили, які ну при владі в основному перебувають, вони все ж таки ці ризики враховують, і вони не будуть розхитувати ситуацію зсередини. Зараз треба думати про дещо інші речі, а коли вже буде можливість реально готуватися до виборів, всі повинні бути в рівних умовах, всі повинні мати однакові стартові можливості, а певним категоріям, ну, в першу чергу військовим, повинні бути надані навіть певні преференції щодо їх можливої участі в політичних і інших процесах. Це... Я почула вас, і я хочу повернутися до озвученого політичного проєкту «Дія», я про це сказала, і я зацінила ну, красоту моменту, знаєте, створити додаток, яким користується майже вся Україна, а потім перенести це в політичну площину, це ну, така хороша політтехнологічна робота. Вистрілить, як ви вважаєте? Ну, вона може вистрілити, ця інформація достатньо давно циркулює. Вона, до речі, почала ще циркулювати навіть до початку широкомасштабного вторгнення, але в таких от загальних обрисах. Зараз вона набула більшого підтвердження, ну, що ви ж зверніть увагу на кадрове посилення, наприклад, профільного міністра і віце-прем'єра. Тобто людина отримала контроль ще й над іншими сферами. При цьому, на відміну від та практично всіх урядовців, які є на сьогоднішній день і були, наприклад, до широкомасштабного вторгнення, ну, до нього немає особливих претензій, наприклад, з точки зору компетентності і з точки зору якихось там корупційних моментів. До всіх інших можна знайти багато якихось претензій, тому якщо буде ставка зроблена на цю людину, на таку політичну силу, вона, звичайно, ну, зможе набрати достатньо велику підтримку, враховуючи в тому числі оцей дещо маніпулятивний момент, який пов'язаний з співпадінням назви. Ну, а якщо ще почнуть активно просувати ідею виборів в смартфоні, про яку говорили багато ще до початку широкомасштабної війни, ну це додасть додаткового якогось стимулу, ну і можливості знов-таки маніпулювати результатами цих виборів. Оскільки ж проблему наших біженців, які зараз перебувають за кордоном і будуть там ще перебувати якийсь певний період часу, ніхто не відмінив, вона швидко не вирішиться, і можливо хтось також буде намагатися на цьому спекулювати. Так, люди пишуть, як то кажуть, волонтерська організація – це притули, це не я сказала, в коменти читаємо. Система виборів. Зокрема, говорять про те, що хочуть скасувати законодавство про вибори про відкритим спискам. У виборчий кодекс потрібно вносити покращувальні зміни, але ж не скасовувати знак оклику. Повернення до мажоритарки, так? До змішаної системи. До змішаної. Знов таки, це буде подано як вимушений тимчасовий захід, який виключно на один виборчий цикл. Аргумент, до речі, буде дуже простий. Ну, по-перше, проблеми там зі списками, враховуючи тимчасову окупацію, багато інших таких речей, а по-друге, скажуть, що ну система ж достатньо складна, і вона дійсно складна. В неї ну, в ній треба деякою мірою розібратися. А оскільки в нас відразу після війни треба швидке рішення, запит же ж на популізм, він же зросте в цьому плані. Ну давайте залишимо змішану систему. Але ж ми чудово розуміємо, хто виграє при змішаній системі, хто буде збирати вершки в, наприклад, мажоритарних округах, і яким чином знову почнуть розподіляти кошти, наприклад, на відбудову тих чи інших територій, вже в залежності від політичного моменту. Тому це дуже ризикований такий момент, дуже ризикований фактор. І те, що його зараз особливо не коментують і намагаються до нього не повертатися, насправді наводить на певні роздуми, що його хочуть в останній момент витягнути, протягнути через Верховну Раду, елементарно, до речі, підкупивши частину тих депутатів від діючої монобільшості, ну, підкупив в політичному плані, тим фактом, що вони зможуть спробувати свої сили в мажоритарних округах, яких вони працювали до сьогодні. Біжіть до
людей і покажіть себе, так, як це завжди слухайте, казали мажоритарникам. А ви подивіться соціальні мережі, деякі депутати на сьогоднішній день провладні, таке враження, що війни в країні немає. Вони постять фоточки про відбудовані дороги, ну, заасфальтовані, подвір'я і дитячі майданчики. На повному серйозі вся стрічка забита такими речами. Це мажоритарні округи. Замість того, щоб до речі, території, які були тимчасово окуповані, або по яким приносилися удари, вони займаються трошки не тими речами. Але фоточки виставляють, з якою метою? От питання риторичне. Так, про не ті речі. Я шукала інформацію про це в мережі, на соціальних сторінках, але не знайшла, можливо, ви підкажете. Значить, є інформація, що знову планується чи почалися зйомки серіалу про українського президента «Слуга народу 3». Кажуть, що це може відбуватися, чи відбувається вже в Туреччині. І це все відбувається під великим секретом. І це знову все буде подано як великий передвиборний ролик. Ну, це геть легенда? Дивіться, я сподіваюся, що там принаймні не глава держави грає в перервах, якийсь там актор. Але, знаєте, це якось... Я зараз намагаюся. Я кажу, що я не знайшла. Я чула цю інформацію, але чутки ходять, але я, наприклад, особисто був би не здивований, якби щось подібне відбулося. Ми ж бачили кілька останніх фільмів, які виходили документальних. Додайте туди трошки драйву, додайте туди трошки художності, і ви отримаєте, в принципі, дуже гарний такий серіал, який можна буде використовувати з передвиборчою метою. Навіщо це робити, станом на сьогодні, наприклад, людині, яка має і так достатньо високий рівень підтримки, це питання риторичне. Можливо, це просто на рівні обговорення, і це все не виливається в якийсь реальний проект, але маємо... Так його ж можуть запустити в будь-який момент. Ми ж розуміємо, що такі речі робляться швидко. Зараз соціологія одна, пройде там місяць буквально після завершення війни, питання ж почнуть задавати. Це зараз просто стримується, а питань же ж дуже багато накопичилося. А відповіді, як завжди, на них не буде. Тоді згадають, що є ж гарна технологія крутити там певний серіал і здобувати на цьому якісь електоральні бали. Так, політичні теми ми майже обговорили. Війна і рейтинги влади. Наскільки ці два процеси зараз взаємопов'язані і від чого будуть залежати рейтинги влади далі? Вони абсолютно взаємопов'язані. І високий рівень довіри там до окремих органів влади, окремих персон, вони в першу чергу обумовлені тим фактом, що йде широкомасштабна війна. Коли війна закінчиться, відповідно, на перший план вийдуть зовсім інші питання. Соціально-економічного плану, навіть політичного там будуть на другому-третьому місці стояти. Питання гуманітарного плану певною мірою. Судячи з тих заяв, які ми чуємо зараз, ніхто цими питаннями поки що серйозно не займається. І це величезна помилка, тому що насправді цим треба займатися. Тому мені здається, що після завершення війни з рейтингом багатьох політиків почнуть відбуватися дивні метаморфози в бік катастрофічного зменшення, причому буквально впродовж кількох місяців. Тому що ми ж знаємо, що є історичні приклади, та ж історія з Черчиллем і багатьма іншими, які вигравали війни, на чолі країни, яка вигравала війну, були, але потім втрачали на виборах владу, оскільки інші питання були актуальні для громадян. А запит на ці питання, він є. Соціологи його вже зараз фіксують, просто що вони не виносять це на перший план, вони більше зосереджуються на інших речах, і це правильна позиція для країни, яка воює. Але коли війна закінчиться, ніхто ж не відміняв питання по корупції, ніхто не відміняв питання до підготовки до війни в тому числі, ніхто не відміняв питання по дивним призначенням і багатьом іншим речам. Я думаю, що певна ейфорія у багатьох представників влади, вона буде зберігатися. І вони будуть вважати, що в них такі високі рейтинги будуть вічно. І всі їм винні за ці рейтинги. Але ця ілюзія дуже швидко розіб'ється. Так, у нас дві хвилиночки. Питання про Богуслаєва. Це наша головна тема наступного слоту інформаційного марафону. Але Богуслаєв просить його поміняти. В чому ризики? Є один ключовий ризик, два, але другий він такий. Його можуть використати там в якихось програмах, де він буде розказувати про єдиний народ, спадок СРСР і так далі, але це не буде ніякого ефекту на Україну точно мати, бо там, наприклад, на Захід. А для внутрішнього російського користувача це така історія. Є другий момент. Ця людина достатньо багато років була дотична фактично до державної таємниці. Що він там ще встиг не передати –
росіянам. Ну, він же займався такими речами в силу там, да, своєї посади і так далі. Отут питання. Якщо з нього максимально наші спеціальні служби витягнули всю можливу інформацію, що він там росіянам розказував і так далі, і є впевненість, що він не зашкодить цією передачею, ну, там, відкриттю якихось додаткових таємниць, ну, я вважаю, що його треба міняти, але міняти по максимально великому курсу. Ну, це треба розуміти. Да? Є безліч наших, ну, дуже багато наших хлопців і дівчат, які поки що в полоні, і це прийнятна історія. Але тут наші спеціальні служби повинні дати гарантію, що він не видить щось таке росіянам, що він ще не встиг видати. Я не знаю, яку гарантію можуть дати спеціальні служби щодо Богуслаєва. Ми маємо повірити їм на слово. Ситуація складна з спеціальними службами. Може бути обмін Богуслаєва з Радонькою? Ну, з нашого боку. Ну, певною мірою, так, будь-який обмін можна так розглядати, оскільки ми не знаємо, до яких він наслідків призведе. Але от подивимося, якщо рішення не відразу приймуть, тобто певний час пройде, значить, буде це свідчити про те, що якісь ці ризики прорахували і все ж таки пішли по тому шляху, що це більше принесе користі Україні. Якщо зараз це питання якось затихне, значить, ще є питання і не готові його міняти, або те, що пропонує Російська Федерація, до речі, вона ще офіційно ж не погоджувалася на цю історію, це ж важливий дуже момент, буде, наприклад, неприйнятно для України. Тому будемо поки спостерігати, ну і сподіватися, що ніяких помилок і зрадоньки тут не буде. Дякую, Ігоре, спасибі за інтерв'ю. Ігор Грейтерович, політолог на сусідньому майданчику 5-го каналу.